Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події першої декади лютого 1902 року. 1 лютого – субота. В Китаї імператриця Ціші відміняє існуючу досі заборону на шлюби між манджурами та китайцями. Також відміняється існуюча у вищому середовищі практика, коли дівчаток примушували носити жорстке взуття, щоби стопа не росла, що у свою чергу приводило до її деформації. Того ж дня, 1 лютого, держсекретар США Джон Мілтон Хей надсилає урядам Росії та Китаю ноти, де він викладає позицію Сполучених Штатів щодо манджурського питання. Це свідчить про те, що США не підтримують подальшу експансію Росії в Східну Азію. Того ж дня, 1 лютого, у німецькому театрі Берліна відбулася прем'єра драми Германа Зудермана «Хай живе життя». Того ж дня, 1 лютого, під час приземлення повітряної кулі, яке відбувалося в Бельгії у штормову погоду, загинув капітан німецького батальйону дирижаблів Ганс Барч фон Зігсфельд. 2 лютого, неділя. У Пекіні правляча вдова імператриця Цюші приймає дружин новопризначених іноземних послів. З цієї нагоди вона висловила жаль з приводу потрясінь, спричинених боксерським повстанням, і заявила, що Китай відмовиться від свого ізольованого становища та отримає переваги європейської цивілізації. Того ж дня, 2 лютого, у Берліні Хелен Ланге, одна з провідних представниць буржуазного жіночого руху, заснувала жіноче товариство допомоги дітям і жінкам бурів у південноафриканських таборах. 3 лютого, понеділок, у австрійській Каринтії містечко Блейберг майже повністю засипало сніговою лавиною. Кілька людей загинуло. Того ж дня, 3 лютого, сильні шторми призводять до зупинки судноплавства каналу між Британією та Європою. Пароплав, що прибув з Дувра до бельгійського міста Остенде, витратив 3 дні замість 4 годин у звичайний час. Того ж дня, 3 лютого, відома французька співачка шансону Івета Гільбер починає своє гастрольне турне Європою з виступу у Центральному театрі Берліна. Того ж дня, 3 лютого, на демонстраціях у Вільнюсі та інших містах царської Росії польські студенти вимагають викладання релігії польською мовою. Того ж дня, 3 лютого, у листі до Міністерства закордонних справ у Берліні посол Німеччини в Лондоні граф Пауль фон Меттерніх повідомив про таємні переговори між французьким посланником Полем Камбоном і британським міністром колоній Джозефом Чемберленом про колоніальний поділ Африки. 4 лютого, вівторок, у зв'язку з розгортанням студентських протестів проти внутрішньої політики Москви, Київський політехнічний інститут закривають на поточний навчальний рік. Того ж дня, 4 лютого, британські експерти оцінюють у 223 тисячі кількість людей в Індії, які через триваючий голод залежать від сторонньої допомоги. 5 лютого, середа, після тривалих обговорень більшість у бюджетній комісії німецького Рейхстагу відхиляє надання суми кошт, що вимагаються для розширення військового та військово-морського міністерства. Того ж дня, 5 лютого, в Лондоні відкривається перший фан-клуб прихильників театру. Актор та театральний менеджер Льюїс Уоллер стає справжнім ідолом прихильників цього клубу. Того ж дня, 5 лютого, спадкоємець австрійського престолу, ерцгерцог Франц Фердинанд, починає свою подорож з Відня до Петербурга, де він зустрінеться з царем Миколою II. Того ж дня, 6 лютого, у царській Росії цар Микола II створює комісію для консультацій з питань сільськогосподарського виробництва. До складу комісії входять, серед інших, міністр фінансів, міністр внутрішніх справ та керівництво монарших, так званих казенних володінь. 8 лютого, субота, мер Берліна Мартін Кіршнер створює комісію підготовки приєднання до міста таких передмість, як Трептов,
Штраль-Ау, Боксхаген-Руммельсбург і Ліхтенберг. 9 лютого, неділя. У Парижі закінчується дводенний конгрес пантурецького еміграційного руху, перший конгрес Комітету єдності та прогресу. Того ж дня, 9 лютого, законопроект, розроблений юридичним комітетом для боротьби з анархізмом, подано до Палати представників Конгресу США. Це є відповіддю на вбивство президента Вільяма МакКінлі минулого року. 10 лютого, понеділок. Наступ британської армії на війська бурського генерала Крістіана Девета в Трансваелі провалився. Девет і його солдати зараз стоять на північний схід від Хейлброна на річці Вааль.